Ось такі номерні хрести з тризубом у центрі, за який колись розстрілювали, чекали на ветеранів національно-визвольних змагань у приміщенні обласної влади. Дякуючи за подвиг для нащадків, представник облдержадміністрації запевняв колишніх упівців, що виконавча влада Тернопільщини робить усе, аби Україна стала сильною державою і потребує в цьому і їх допомоги. На своєму місці ми, як державні чиновники, щоденно намагаємося зробити так, щоб ті ідеали були втілені. Так не все вдається, не все так просто. Але разом з вами, з вашою підказкою, з вашим словом, я думаю, що нам вдасться зробити і втілити той ідеал, який стояв на прапорах борців за українську незалежність. Українська самостійна соборна держава у повному розвої своїх сил. Тих, хто, не замислюючись, ставав на боротьбу за свою майбутню країну, обласна влада вирішила відзначити ще торік. Згідно рішення Тернопільської обласної ради від 23 жовтня номер 1455 нагородити учасників бойових дій Української повстанської армії почесною відзнакою 70-річчя створення Української повстанської армії. Тобто у нас є всіх номінантів 850 чоловік по області, і в таких приємних хвилях ми зустрічаємося і в декілька етапів видаємо ці відзнаки. Серед тих, хто цього разу отримав ювілейну відзнаку 70-річчя УПА за вагомі особисті заслуги у національно-визвольній боротьбі, відданість ідеалам незалежності української держави і багаторічну плідну громадську діяльність, була й Емілія Цяпа. Зі сльозами згадуючи, як студенткою побувала у 108-й камері львівської тюрми на Лонського, упівка Емілія Цяпа каже, що така відзнака для неї дуже вагома. Ну то як, це ж моє життя було, і листівки, і документи. Це все було. Пізніше не знаю, як то сталося, що це що викрили. І тоді нас судили таким, трійка судила нас. О, ну, то було ще 22 чоловіки, і професори, і ми, студенти, зі всіх, із політехнічного, із медичного. Для нагороджених був ще концерт і святковий обід.